День українського прапора. В Україні 15-й рік поспіль це свято відзначають на державному рівні. Після указу, підписаного президентом Леонідом Кучмою у 2004-му. Така дата обрана в пам'ять про події серпня 1991-го, коли група депутатів внесла синьо-жовтий стяг в сесійну залу Верховної Ради України. Чому День прапора відзначають саме 23 серпня і чому в українському прапорі саме блакитний і жовтий кольори, розбиралися мої колеги. У 92-му році блакитно-жовтий прапор офіційно став для України державним. А за рік до цього, у серпні 91-го, депутати вперше занесли його в парламент уже незалежної України. За офіційною версією, 23 серпня після провалу путчу в Москві депутати занесли стяг до Верховної Ради. Та самі учасники тих подій досі стверджують, це було ввечері 24 серпня, в день проголошення акту про незалежність, коли під парламентом стояли тисячі українців і вимагали незалежності для держави. Тоді, мовляв, ухвалили акт про незалежність України. Частина депутатів вийшла до мітингувальників і вирішила, народний прапор має бути у парламенті. Той самий прапор і досі зберігається під склом у самому серці Верховної Ради. І сьогодні його можна було побачити на власні очі. Зробили це ті, хто зареєструвався на екскурсію парламентом. Відвідувачі кажуть, те, що відчувають, стоячи біля реліквії, передати важко. Відчуваю задоволення від того, що був зроблений правильний вибір в час, коли люди вони бажали незалежності, і спочатку незалежності в нас почалося своє незалежне життя. Коли бачиш прапор оцей, то одразу така гордість за свою країну, за те, що вона незалежна, і те, що розвивається, і ти розумієш, що ти українець. Блакитно-жовті кольори на прапорі не випадкові, кажуть історики. Вперше таке поєднання кольорів було на символіці Галицького князівства у 12-13 століттях. Золотий лев на блакитному тлі. Національним блакитно-жовтий прапор став у українців Австро-Угорщини у 19 столітті. І лише минулого століття став державним. 18-го року в законодавстві про військово-морський флот вперше було окреслено, затверджено символіку використання саме прапора. Синьо-жовтий прапор як державний прапор налічує вже 100 років. З часу Української Народної Республіки і до сьогодні. Вивісити український прапор 23 серпня у вікнах закликав президент. Він наголосив, багато українців в окупованому Криму та на Донбасі не зможуть приєднатися до такого флешмобу. Тож варто цінувати таку можливість. Зараз є дійсно багато українців, які змушені ховати наш прапор під ліжком. Є місця, де за український стяг можуть забрати у в'язницю. І думаю, ці люди багато віддали за можливість спокійно пройти із своїм прапором. Тому давайте завтра не полінуємось і вдягнемо наші вулиці у жовто-сині кольори. Нині ж у день свята люди не лише вивішують прапори з будинків, а й одягаються у кольори державного стягу. А військові долучилися до флешмобу, прикріпивши блакитно-жовту стрічку на форму. Це рішення, мабуть, більш колективне, чим якесь наказове. День прапора надзвичайно важливий. В день прапора відчуваєш гордість за свою країну, гордість за те, що ти українець. Не хотів привітати український народ з цим святом. Це дійсно свято для України. І хотів би побажати, щоб українці любили свою країну. Вікторія Блязова, Олена Стецюк, Максим Кондратенко. Заман АТР. Синьо-жовтою сьогодні стала й окупована Ялта. Невідомі відчайдухи в ніч проти 23 серпня розфарбували в кольори державного прапора назву готеля Ялта, а над нею ще й замайорів сам прапор. Цю світлину оприлюднили в соцмережі. Користувачі пишуть, це подарунок ялтинцям до Дня національного прапора. Як відзначали його в різних українських містах, розкажуть мої колеги.
Вишиванки, сотня маленьких блакитно-жовтих прапорців і військовий оркестр. Так День національного прапора відзначали у Львові. Десятиметровий український стяг на флаштоку перед облрадою піднімали під гімн і залпи з карабінів. Далі була урочиста хода почесної варти з Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. А військовий оркестр у самому центрі Львова влаштував для містян справжній концерт. Український стяг довжиною 28 метрів і паперові кораблики. Це Одеса і прапор цей особливий. Його довжина збільшується щороку на 1 метр, як символ дорослішання нашої країни ще на 1 рік. Вже традиційно його розгорнули перед Потьомкінськими сходами і пронесли на самий верх. Аби підтримати 24 військовополонених моряків, по прапору вниз запускали паперові кораблики – жовті та блакитні. А це прифронтовий Краматорськ. Свято державного прапора тут відзначають на центральній площі міста біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Блакитно-жовтий стяг під національний гімн у виконанні військового оркестру піднімав військовослужбовець разом з маленькою українкою. Далі 10-метровий український прапор урочистою ходою чоловіки у вишиванках пронесли до будівлі міської ради. Їх супроводжували колони військовослужбовців. Зі свята вас, шановні друзі! Хай живе Україна! Хай мир і щастя панують на нашій рідній землі. На масштабне дійство перетворилося святкування Дня прапора у Генічицьку, що на Херсонщині. За кілька десятків кілометрів від окупованого Росією Криму під український гімн підняли державний прапор. Усюди майоріли маленькі блакитно-жовті прапорці і співали народних пісень. Містян у вишитих сорочках та військовиків із прикордонної служби розважали танцями, дітлахи у національних костюмах. Державний прапор України – це прапор дійсно нашого народу, це прапор єдності, це прапор надії. Люди, які йдуть попереду державний прапор України, а потім вони, то це ще кажуть то, що ми єдині. Тетяна Сулій, Заман, АТР. Синьо-жовта планета. Українці по всьому світу від Австралії до Канади розгортають національний стяг. Його урочисто підіймають дипломати над вітчизняними посольствами і консульствами, а звичайні діаспоряни вбираються у вишиванки, фотографуються з прапорами і публікують барвисті знімки у соцмережі. Завдяки їм синьо-жовтий нині замайорівся перед парламентом Канади, біля океану, в Португалії, на вулицях Братислави тощо. Першими з Днем прапора українців привітали співвітчизники в Австралії.